Все ближче час Нового року, а в нас біда, страшна війна. Час наближається по кроку, а спокою нема. А так же хочеться всім миру, щоб всюди радісні пісні. Любові кохання у квартиру і ранки сонячні, ясні. Щоб щастя всюди розійшлося і доброта в усі серця. Щоб все задумане збулось, все від початку і до кінця. Щоб підлі руські вже нікого більше не вбивали, щоб добротою світ яснів. Щоб дітки тата й маму мали, а мати дочок і синів. Щоб всі жили в теплі і світлі, і душі всіх були ясні. І серця натхненні та розквітлі, і збувались мрії осяйні. Бажаю вам добра і миру, і благ усіх на цій землі. Тепла, любові зичу щиро, щоб всі в достатку і теплі. Зустріли Новий рік чудово, й усмішка радісно цвіла. І на душі було святково, і на цій землі не стало зла. Друзі, привіт! Хочу привітати вас всіх з прийдешнім 2021 роком і підвести невеличкі підсумки року, що минає. Це був чи не найскладніший рік. Цього року ми з вами раділи та сумували, мали надії та розчарування, народжували дітей та втрачали близьких, хворіли і видужували. Дехто з нас відстоював свободи на майданах ваших міст, вашої країни, а дехто зброєю в руках боронить кордони країни і звільняє окуповані території. Хочу вас всіх привітати з 2021 роком. А це я зроблю в більш теплій атмосфері. До зустрічі. Друзі, бажаю в новому році, щоб ми подолали пандемію, ковіду і відкрилися кордони. І ми змогли з вами подорожувати і отримати яскраві емоції і неочікувані враження. Щоб наші хлопці повернулися з передової з перемогою, і ми звільнили свої землі. Щоб всі вільні народи здобули ту очікувану омріяну свободу. Щоб ми зустріли ці свята у гарному здоров'ї і у доброму настрої. Щоб життєві труднощі завжди обминали вашу родину, щастя вам і вашій родині, Господнього благословення на многое і благое літа. З Різдвом Христовим, з Новим роком! Скончивается старый год, незадолго 2021 новый. У Беларусі вялікія падзеі ў гэтым годзе адбыліся. Адбылася рэвалюцыя свядомасці. І ў будучыні беларусы прагнуць перамен. Я спадзяюся, што так і адбудзецца у маёй краіне. Беларусь будзе вольным, свабодным, суверэнным панствам і ўпішыцца ў дэмакратычную, вольную Европу. Жадаю ўсім добрага здароўя, доўгіх гадоў жыцця і абавязкова прыкласці ўсе намаганні, каб нашы мары здзейсніліся. З Новым годам! Жыве Беларусь! Дорогі мої, свято Різдва та Нового року дарує ніжне тепло любові і надії. Зігрівайте своїх теплом друзів, поділімося надією з тим, хто зневірився. А Україна обов'язково переможе, адже добро завжди перемагає. Вітаю вас ще раз зі святом, ваша Ніна. Всіх вітаю від імені банди Дідусік ТВ з Новим роком, з Різдвом Христовим. Всім найщиріші привітання, найкращі побажання, щоб стояв у кожній хаті. І ще хочу подякувати всім, хто долучився до збору коштів
для діток наших героїв, не тільки правосектора, назбиралось 41 дитинка. Всі отримують подарунки, дякуючи вам. Ви молодці. Рік ми попрацювали добре. Дай Боже, щоб в новому році ми перемогли і звільнили наші території, нашу Богом дану українську землю від окупанта. Слава Україні! Все буде Україна! Вітаю вас, шановні сябри! У тим годі я загадала, каб білоруський стяг лунав над кожною хатою білоруса. Мої мари не просто збулися. Зараз БЧБ стяг лунає по всім світі. Я хотіла би звернутися до своїх свояков, які знаходяться в різних країнах світу, де підіймаються БЧБ стяги. Ви лепшее, што мог мне падараваць гэты год. Я шчыра кожнаму з вас жадаю, каб ваши мары збыліся. Я пожадаю на наступны год нам усім міру і спакою. І каб у наших хатах, а у маіх асобна, у Беларусі і ва Україні, нарэшце свяціла сонейка, і нашыя матулі больш ніколі не бачылі слёз. З Новым годам, сябры! Шановні друзі, шановні брати українці, дякую вам, що ви знайшли для кожного білоруса притулок. Не глядячи на свою складану ситуацію, ви адчинили свої двері у свою хату і пустили нас погреться. Гэта вельмі натхняє і дає нам сил для боротьби далей. Поруч, плече о плече, разом до перемоги. Живе Білорусь! Слава Україні! Ми пережили 2020 рік. 2020 рік був роком епідемій, роком революцій, війн, але тим не менш ми його пережили. Хотілося б в наступному році, звісно, відпочити, але, як ми всі прекрасно знаємо, якщо воно почалося, воно буде тягнутися і надалі. Тому бажаю вам удачі, здоров'я міцного психологічного здоров'я, яке вам зможе допомогти переживати такого роду події. І хочу сказати, що єднаємося один з одним, спілкуємося виключно українською мовою. Ми вас всіх обожнюємо, любимо, ви для нас цінні. Слава Україні! Все буде Україна! Ми про це дізнавалися. Шановні підписчики, віншую щиро вас з надходячими святами народження Христового і Нового году. Зичу здоров'я, по-перше, душевного супокою і мудрості на шляху до перемоги. Я сподіваюся, що переміни у Білорусі отбудутся імкліво і не самі по собі, тому що ніякий матеріал у природі не може витримати своей скутней напружености. Тому не губляем надеи, не губляем силы и знаходим супокой, равновагу и энергию внутри себе. Дякую вам, велике. Ось і спливає, друзі, 2020 рік. Замить різдвяна та новорічна ніч. Вона нас зустріне своєю свіжістю та новизною, а ми будемо нести свої сподівання на наступний рік. Ми хочемо, щоб наші друзі, близькі, рідні були щасливими. Щасливими будемо з ними і ми. Це так здорово, коли ми маємо тісне коло друзів, яке в самі непрості часи нас підтримує. Дуже добре знаєте, про що я кажу. Я безмежно радий, що ви у нас є.
Чарівна ніч прийде і принесе нам 2021 рік. Хочу, щоб ви були щасливі. Завжди з повагою до вас я. Новий рік завжди приносить нам нові надії і сподівання. Тому ми завжди зустрічаємо його з таким хвилюванням і очікуванням чогось невідомого. І дуже хочеться, щоб у старому році залишилися всі наші біди і негаразди, а новий рік прийшов із новими можливостями. Нехай новий рік принесе, якщо і падіння, то тільки в обійм некоханої людини, якщо страх, то лише нашим ворогам. Нехай все, що ми планували, обов'язково збудеться. Все, що хотіли почати, почнеться, а все, що хотіли закінчити, закінчиться. Нехай закінчиться ця війна і повернуться з перемогою додому наші славні воїни, обнімуть своїх коханих, витруть сльози своїм матерям і наповнять радістю серця своїм дітям. Нехай новий рік принесе мир і спокій нашій Україні, любов і добробут кожній родині, а різдвяна зоря нехай подарує нам Божу благодать. З Новим роком і Різдвом Христовим! Ад елак навагодніх пах смалы, з гадзіннікаў хвіліны ўніз сцякаюць. Чакаюць навагоднія сталы, і келіхі крыштальныя чакаюць. Ім засталося ўжо не шмат чакаць, і хутка ў іх шампанскае пальецца, каб Новы год з сябрамі сустракаць. Гадзіннік б'е, ну ось усё здаецца. І год стары нібыта гаспадар сваю сядзібу спешна вызваляе. Апошні ліст губляе календар, і коркамі шампанскае страляе. Гадзіннік б'е, ён б'е заразам раз, і ў гэта пераходнае імгненне жадаю, каб усё збылося ў вас. Усе надзеі, мары і памкненні, і каб здароўе вас не падвяло, і каб у вас усяго было навалам. Вось толькі гораб, каб паменш было, і каб у кожнай справе шанцавала. З Різдвом Христовим, друзі милі, нехай омрія не здійсниться, щоб Новий рік зустріти в мирі, з любов'ю і радістю у серці, щоб негаразди оминали, натхненням повнилися мрії, щоб в думах ваших не згасало кохання, віра і надія. Ассаламу алейкум, Україна халқы. Вітання з Казахстану від каналу Тіл Майданы. Бүкіл Украин халқын осы келе жатқан Иса пайғамбардың туған күнімен құттықтаймын. Хочу поздравить весь украинский народ с праздником Рождества Христова и пожелать в этой освободительной войне одержать победу и выгнать всех оккупантов. Бажаю всім веселых свят. Сябры, віншую вас з надыходзячым Новым годам і калядамі. Я веру, што народ Беларусі, Расіі і іншых краін, дзе яшчэ варушацца дыктатары, у 2021 годзе яны гэтыя народы змогуць расправіць плечы і стрэсці з сябе палітычных паразітаў. Хачу падзякаваць народ і ўладу Украіны, што не кінулі нас у цяжкі час і далі прытулак на тэрыторыі вашай краіны. Шчасця нам усім! Веры ва ўласныя сілы, веры ў сям'ю, сяброў, краіну. Толькі ўсе разам, плячо да пляча, мы можам змяніць гэты свет у лепшы бок. Мяняць дзеля нашай сучаснасці і будучага нашых дзяцей. Жыве Беларусь! Слава Украіне! Як кажуць у Беларусі, стоп прус, но пасара. Верым, можам, пераможам. Свабоды вартыя, свабодныя людзі. Друзі,
Вітаю вас, люди доброї волі. Бажаю, що після Різдвяних свят новий наш рік ще наблизив нас до перемоги над Гедотою, над оцим підступним ворогом. Зустрічаю новий рік з своїми дітьми. І щоб нагадати їм про тих, хто в полі, хто на фронті, хто боронить зараз нашу державу, з дітьми буду їсти оцей сухпай, який мені подарували наші військові. Друзі, дай Боже, щоб цей Мордор вже скоріше скінчився і ми були спокійні. Друзі, за нас ніхто не зробить те, що ми повинні зробити самі. Ніякі марсіани не прилетять і не зроблять все за нас. Все залежить від нас. Розуму нашим головам, сили нашим рукам, тепла нашим серцям. Дякую вам, друзі. Дай вам Боже щастя, здоров'я. Всем привет, ребят! Я вас всех поздравляю. Желаю вам здоровья, счастья, благополучия и классно начинать Новый год. Скажу эту фразу по-нашему azerbaycanskим. İsterdim ki bu imkandan istifade edip sizlere tebrik diyeyim. Ümidim vardı ki yeni ili artık ailəzinlə bərabər yaxşı keçirdəsiz. Ümidim var ki yeni il sizə bərəkətli il olsun. Ailəniz sağ-sağlam yanınızda, kənarınızda olsun. Təşəkkür edirəm, bayramınız mübarək olsun. Зачекайте. Дуже важливо. Вітаю всіх з Різдвом і Новим роком всіх свята. Дуже важливі. Слава Україні! Зачекайте. Ну, я думаю, вы не ожидали, да? Приветствую всех. Что хочу сказать. С Рождеством и Новым годом. В общем, если вы тоже немножко удивились, что тут происходит, я сейчас скажу. Спасибо большое за поддержку, что поддерживали, но радоваться не стоит. Всем спасибо. Не отписывайтесь от канала. Все только начинается и продолжается. Всем спасибо. Живе Беларусь! Разбуры, турмы, муры, бранишь свободы до бяры. Муркутка рухне, и поховая свет старый. Разбуры, турмы, муры, бранишь свободы до бяры. Муркутка рухне, и поховая свет старый.